Я думаю, що це велика перемога для православної церкви, зокрема для тих, хто брав участь у цьому об'єднавчому процесі, тому що з даного часу православ'я України є канонічно обґрунтованим і, одержавши Томос, ми увійдемо у родину православних церков, де займемо поки що 15-те місце після чеського митрополита Ростислава. До об'єднання у єдину помісну православну церкву запрошують і представників Української православної церкви Московського патріархату. На момент зйомки, говорить отець Роман, з боку служителів цієї церкви пропозиції про перехід не поступало. Ми готові до діалогу. Ну, це вирішує надзвичайний священик, це вирішує архієрей, от вирішується на вищому рівні, але якщо будуть такі бажання, то ми відкриті для діалогу. Окрема парафія, говорить отець Роман, може приєднатися до помісної церкви. Для цього треба рішення громади. Більшістю голосів парафія може перейти навіть і без священнослужителя, без настоятеля в юрисдикцію іншої церкви. Тобто це їхнє законне право. Від громади залежить? Залежить від громади. Ну, якщо і настоятель єдиної думки з громадою, це тим більше, якби, відкриває для них шанси для здійснення цього. На даний момент в Миколаївській області близько 10 парафій автокефальної церкви та 146 парафій Української православної церкви Київського патріархату, які від суботи об'єднані у єдину помісну церкву.